10 карет швидкої із сучасним обладнанням отримали харківські медики. Це дозволить їм діставатися на виклики за передбачені нормами 10 хвилин. Де взяли гроші на нові авто, дізнавалися наші кореспонденти. Фельдшери з цікавістю розглядають новенькі «Пежо» та «Форди» у дворі обласної лікарні. Ноші, які можна обійти з обох боків, зручно підійти до хворого. Є монітор-дефібрилятор для реанімаційних дій та для транспортування хворого. Є електричний аспіратор, інфузомат для введення розчинів, стаціонарний кисень. До всього дуже зручно діставатися. А цю реанімаційну валізу фельдшер може взяти з собою, хоч у квартиру до хворого, а хоч і на місце ДТП. Тут є і кисневий балон, щоб ми могли користуватися не тільки стаціонарним киснем, який є в автомобілі, а й дістатися з ним безпосередньо до хворого. Є все для інтубації. За нормативами, швидкі мають доїжджати до хворого за 10 хвилин у місті і за 20 хвилин у селі. У норми, запевняють у Центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, вкладаються. Хоча щодня отримують 1500 викликів, а на все про все – 220 швидких, половину з яких кілька років тому взяли в оренду у рейлікарень. Тепер поступово замінюють їх на нові. Сьогодні залишилось 50. 50 ми повернули, замінивши їх на нові. Звичайно, ці автівки потребують заміни, тому що ми їх брали вже досить неновими. І 6 років нещадної експлуатації цілодобової, звичайно, краще ми їх не зробили. Як ми не намагаємося їх ремонтувати вчасно. За останні 5 років коштом обласного бюджету змогли придбати 44 сучасні автівки. Та оновлюються не лише карети швидкої. Ми підходимо комплексно до цього питання, укріплюємо ремонтами, де частково, де комплексно. Будуємо сільські амбулаторії, а також зводимо нові комплекси, такі як надсучасний онкологічний комплекс, який вже розпочато будівництво в Харкові. В тому числі закупаємо нове обладнання. Минулого року було закуплено майже 280 одиниць медичного обладнання. Цього року продовжуємо аналогічні заходи, а також поновлюємо автомобільний парк екстреної медичної допомоги. Половина отриманих сьогодні новеньких швидких відправляться у райони. У Центрі медичних катастроф планують до зими придбати ще й медичний всюди хід, який міг би діставатися на виклики засніженими дорогами. Олена Кагал, Світлана Шакера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер» Харків.